Вітаю вас, друзі! Сьогодні вже вкотре росіяни атакували нашу країну. Суто терор заради терору. Атакували цивільні об'єкти, щоби постраждали люди. Вночі росіяни завдали ударів по Запоріжжю північно-корейською балістикою, цирконами та керованими авіабомбами. Вбили 6 людей, ще 19 поранені. У Києві внаслідок ракетних ударів постраждала одна людина. Одна з ракет вдарила по території дитячої лікарні. На щастя, діти та медики перебували в укритті. На Дніпропетровщині росіяни вбили 3 людей, ще 5 постраждали. Серед загиблих 15-річний хлопець. Били росіяни також і по енергетичній інфраструктурі у Херсоні та у Харкові. У той самий час Сили безпеки і оборони України продовжили атакувати так звану Російську Федерацію з метою примусу її до миру. Вночі було атаковано один із найбільших, принаймні з тих, що залишилися, складів компанії Wildberries у Воронежі. І я не скажу, що росіяни засмутилися. Жаром аж сюда несет. Сегодня смены не будет. Антоха без работы остался, походу. Ми традиційно дякуємо нашим спеціальним кореспондентам із числа корінного населення так званої Росії за деталі. Вот это небо, где Wildberries не горит. А вот это небо, где Wildberries горит. Зрештою, склад у Воронежі припинив своє існування. Я вірю, настане день, колись і Вороніж припинить своє також. Тут еще все хуже и хуже. Оно вообще разгорелось очень сильно. Якраз, до речі, напередодні росіяни були готові битися об заклад, що більше ніяких атак на компанію Wildberries не буде, що вже точно нічого не прилетить. Могу поспорить, что больше пожаров на складах ВБ не будет. По мне кажется, на этом уже все. Как вы считаете, дорогие предприниматели? Я думаю, що це точно не все. Навіть коли компанія Wildberries буде знищена, і ще буде що палити на так званій Росії. Адже вона б'є по українському бізнесу, адже росіяни знищують наші міста, адже росіяни не відмовляються від загарбницької війни. До речі, учора росіяни влаштували коротеньку революцію. Берем попкорн и спокойно наблюдаем. Тож давайте із вами про все це сьогодні поговоримо, але спершу я закликаю вас підписатися на мій канал. Можете і на Телеграм також підписатися, там багато оперативної інформації публікується швидко. І, звісно, я рекомендую вам задонатити на Русоріз, тому що потрібно допомогти нашому війську у святій справі. Убивать більше русських. Усі реквізити є, як завжди, в описі до цього відео. На жаль, завчора ми не виконали норму по Русорізу, тому тим паче сьогодні актуально долучитися. Я закинув і прошу вас також це зробити, навіть якщо це буде 10, 15 або 20 гривень. Пам'ятайте, що малі донати – це велика сила. І ще учора у другій половині дня українські безпілотники подолали рекордну відстань, щоби завітати у місто Тобольськ Тюменської області і підпалити там нафтохімічне підприємство. Диверсанты вообще задолбали уже. Да Не по ДГП 2 евро. Тобольський комплекс, по якому прилетіло, це незвичайний нафтопереробний завод. Тут переробляють мільйони тонн вуглеводної сировини та виробляють компоненти для подальшої нафтохімії, зокрема для гігантського Запсібнефтехіму, одного із найбільших виробників полімерів на так званій Росії. Вже сьогодні від ранку у Оренбурзькій області так званої Росії у місті Орск почали утворюватися довжелезні черги на заправки, тому що українські дрони вдарили по місцевому НПЗ. Мне очень страшно. У нас тут, вон прилетело сюда. Орський нафтопереробний завод розташований за 1300 кілометрів від України. Він розрахований приблизно на 6,6 мільйонів тонн нафти на рік і виробляє бензин, дизель, авіаційне пальне тощо. Це далеко не найбільший НПЗ на так званій Росії, але важливий для даного регіону. І, напевно, із солідарності із ним сьогодні загорівся також сам по собі НПЗ у Комсомольську-на-Амурі.
Паливна криза на так званій Росії нікуди не зникає. Навпаки, мені здається, що зараз у неї з'являється друге дихання. Все більше можна зустріти жалісливих відео росіян, які стоять у чергах по декілька годин, а інколи майже добу. Вот и в Сочи пришел бензиноапокалипсис. Вот такая огромная пробка. 10 августа, 8 часов вечера. На заправке стояли с 7 утра. Это Мамайка. И вот народ уже стоит на заправку. Сегодня утром встали в 5 утра, чтобы заправиться. Росіянам дуже неприємно стояти у чергах. Їм загалом не подобається, що українські ракети та дрони прилітають по їхній країні. І вони не в захваті від наслідків так званої СВО, але усе одно нічого із цим не роблять. Але учора росіяни зібралися на потужні протести, я б навіть сказав, влаштували бунт у Москві. Вони зібралися під Верховним судом так званої Російської Федерації на акцію протесту проти заборони їхньої партії, яка називається «Яблуко». Чому? Тому що восени на так званій Росії мають відбутися так звані вибори до так званої Госдуми. Вибачте, що я так часто кажу так званої, просто нічого справжнього у них там насправді немає. Так ось Владимир Путін хоче завести до так званої Госдуми дуже лояльні для себе партії, які 100% будуть голосувати за те, що йому потрібно. А ще він тягне усіляких акторів до цієї Госдуми, які вигадують прекрасні програми. И один из пунктов моей программы – это дружный спортивный двор. То есть я предлагаю в своей программе каждый день в 8 утра в каждом дворе страны есть ответственный человек, который в течение 40 минут проводит заряд. Сама процедура голосування на псевдовиборах, результати яких визначені вже наперед, має відбутися наприкінці вересня. І Владимир Путін, як справжній демократ, сказав, що вибори мають бути прозорі, демократичні і конкурентні. Конкурентные демократические выборы – обязательный и незаменимый конституционный инструмент формирования сильной, дееспособной власти. І саме тому він організував зняття із виборів єдиної партії, яка казала, що вона наче як проти війни. Чому наче як? Тому що партія «Яблуко», яка є старою ліберальною партією в так званій Російській Федерації, вона ніби як виступає проти війни, а з іншого боку пропонувала провести іще один референдум щодо тимчасово окупованого Криму. Ця партія наче як за демократію та свободу, але вона боялася організовувати реальні протести і більше схожа на керовану опозицію. Може, я помиляюся, але оця партія «Яблуко» дуже беззуба. Зняти партію «Яблуко» із виборів вирішили руками іншої партії «Родіна», яка повністю підпорядковується Владимиру Путіну. І ця партія подала проти неї позов за те, що та нібито порушувала авторське право, коли генерувала зображення за допомогою ChatGPT. А ще ця партія «Яблуко» займалася екстремізмом та тероризмом, тому що вона виступала за мір. А в предвыборной программе партии «Яблоко» содержатся призывы к осуществлению экстремистской деятельности. Помимо этого, на предвыборном съезде партии «Яблоко», состоявшемся 27 июня 2026 года, партия «Яблоко» в лице одного из своих руководителей призывала к нарушению территориальной целостности Российской Федерации. Одне із надзвичайно серйозних екстремістських порушень відбулося просто під будівлею Верховного суду в момент, коли там відбувалося засідання, тому що один із мітингувальників написав «Мір» крейдою на асфальті, за що його одразу покарала поліція. Зрештою, як і очікувалося, партію «Яблуко» зняли із виборів, протестувальники покричали «Позор», а потім їм пригрозили розгонами та військкоматом. Есть 2-3 минуты, если вы не расходитесь, не обижайтесь. Убирайтесь, молодые люди, с военкоматом никто не будет. Дуйтесь, не дуйтесь. Можете меня считать кем угодно. Я вас предупреждаю. На цьому потужний та безжальний російський бунт припинився, тому що росіянам стало страшно, що космонавти можуть щось зробити. Там сейчас
стоят колонны космонавтов с шлемами, со всем обмундированием. Але ви не думайте, що усе закінчилося, тому що росіяни продовжили свою революцію у цифровому форматі і почали писати у соціальних мережах, що вони дуже хочуть або валити із країни, або навіть якогось мятежа, і навіть можуть вийти, але страшно, тому що це росіяни. Що тут іще сказати? Загалом же дуже багато російських рабів розуміють, що вони опинилися в ситуації, коли їхня країна їм, м'яко кажучи, не належить. Коли у них Владимир Путін узурпував владу і організував війну, на якій вони в тому числі і подохнуть. Это акт узурпации власти. А власть Путину и его шайке нужна, чтобы и дальше грабить и убивать людей. Они надеются, что утащат всех за собой в ад. І саме тому росіяни вирішили чинити безжальний спротив, скинули диктатора і пішли голосувати за комуністів. Я же лично буду голосовать за КПРФ. Свое решение я позже опишу в своем телеграм-канале. Обязательно подписываемся и не теряем друг друга, и не отчаиваемся. Насправді, для того, щоб змінити реальну ситуацію всередині так званої Росії, потрібне збройне протистояння, насильницьке протистояння. Жодні оці малювання на асфальті не допоможуть. Але зараз максимум, на що росіяни спроможні, це на ось отакі беззубі мітинги і на беззубі відеозвернення. Путин, если СВО закончится, наконец-то, когда-то, если оно все-таки закончится, те, кто доживут до его конца, понимаешь, они будут как страшный сон вспоминать и тебя, и твое СВО. Вот это вот. І оскільки росіяни не готові до збройної боротьби, оскільки вони готові й далі терпіти те, що робить Владимир Путін, терпіти війну, на жаль, ця сама війна іще триватиме. На жаль, вона не закінчиться у якомусь осяжному майбутньому у короткій перспективі. А тому ми маємо працювати над тим, щоб наша країна ставала сильнішою, щоб у нас було об'єднане суспільство. Та поки що цього, на жаль, не видно. Не видно, тому що учора був 26-й день, як люди протестують у різних містах нашої країни. І це 26-й день, як їх ігнорують. Та на відміну від росіян, українці не бояться виходити на протести. На відміну від так званої Росії, у нас не розганяють силою мітинги, принаймні у більшості випадків. І оскільки у нас є дуже круті, розумні люди зі свідомою громадянською позицією, я твердо переконаний, що нам усе вдасться. Ми доб'ємося справедливості. А зараз я прошу вас, окрім демонстрації вашої громадянської позиції, максимально допомагати українському війську, яке за минулу добу завдяки вам отримало іще 90 нових FPV. Бійці 141-ї окремої механізованої бригади підрозділу «Дикий гін» висловлюють свою подяку спільноті Стерненка за надані засоби для знищення окупантів. Слава Україні! Героям слава! Не сподівайтеся на росіян. Там немає справжньої опозиції. Єдина справжня російська опозиція сьогодні воює за Україну. Сподівайтеся лише на себе і будьте у війську або для війська. Максимально допомагайте силам безпеки та оборони України.